як ми з Марічкою, коли вже стемніло, тепер вечора тривалі, довгі і так далі. Ми малюємо, грунтуємо, готуємо цікаві дощечки, творчі для різних цілей, і для картин, і для якихось столиків журнальних, таких дощечок. Ти задоволена, Марічка, так? О, ти молодець, так. Тебе так вдало виходить. Я не сподівався, не очікував. Марічка так вправно працює, перточка. Ось такі у нас вечори. Світло, слава Богу, є, і ми таким чином використовуємо трошечки. Більш економна лампа вигрівна. Ну так, файно. І завтра знову будемо продовжувати, так, Марічка? Ну, а на мене глянь. Каже, слава Україні! Україні! Героям слава! Слава, слава! Ось так.